ці автобуси, які затверджені маршрути міжрайонного значення, а хазяїн ті Крутенчуки, любі маршрутки, які до нас заходили, не почали з цими водіями воювати. 41-й ходив регулярно, всі, ніяких скарг, взагалі ми всі були дуже невдоволені, тому що він по графіку, яка б погода не була, щоб не було, він по графіку, він, ми знали, що на трасі кожні 20 хвилин він там є, вони тиждень регулярно походили і вже виходить, що вже все вчора відмінили. Слухайте, у нас таких повноважень нема, щоб ми не розрішали 41-му.